Сьогодні відбулася всеукраїнська нарада з питань трансформації системи охорони здоров'я. Провів її Володимир Гройсман у Вінниці. Це місто серед лідерів змін. Прем'єр зазначив, що вже 70% жителів області підписали декларації зі своїми лікарями. Загалом по країні обрали сімейного лікаря вже більш як 20 мільйонів громадян. До речі, урядовці звітують, що в проєкті бюджету передбачено зростання видатків на медицину плюс 15 мільярдів гривень. Думаю, що первинка сьогодні вже відчуває зміни з точки зору самої системи фінансування, мотивації самих лікарів, що має призвести до нової якості обслуговування. Окрема тема – це питання доступних ліків. Ми передаємо функцію адміністрування цієї програми, яка достатньо вдала. Але я думаю, ви пам'ятаєте, як вона розпочиналася, нас критикували, то не так, то не те, то не буде працювати. Сьогодні 30 мільйонів рецептів виписано. Реально 30 мільйонів рецептів для українських громадян, і вони отримують вже ліки. Якщо це було декілька десятків найменувань, сьогодні це майже вже 300.